15 грудня позначене в календарі Днем працівників суду. Криворізьких служителів Феміди з професійним святом сьогодні привітав мер міста. Найкращим вручили почесні відзнаки виконкому міськради. Примітно, що нагороди цього дня отримують усі працівники установ судочинства, окрім, власне, суддів. Їх, відповідно до закону, удостоюють нагород лише у виключних випадках. Високу місію забезпечення прав і свобод людини, утвердження верховенства права криворізькі працівники судів виконують відповідально, відновлюючи довіру до судової влади. На цьому наголосив на урочистому прийомі мер Кривого Рогу. Я дуже благодарен вам за ту велику роботу, яку виконують суди нашого міста, за такий серйозний, вдумчивий підхід до исполнению законов, за принципиальную позицию и верховенство права в нашем городе, которое в конечном итоге исполняете вы. Есть закон, и судья должен діяти відповідно до закону, своим внутренним, враховуючи свои внутренние переконання и принимать решения, перш за все, справедливі. Адже головною цінністю нашої держави є людина, її захист, прав, честь и свобода.